Горько! Красиво! Горько! Горько! Красиво! Красный день. Через парк иду, такие вот сосенки, и там солнце, это наше тепло. А дивись, оно немає, ни хмаринок сьогодні день вообще, ну просто, сейчас мы выйдем на него, мы сейчас выйдем на цей пляж, там море таке говорить до нас, промовляє. Теплым словом, то есть сегодня теплый, напевно, буде, що менше хвилі. Не, ну може хвилі будь-що. Ну ладно, це побачимо. А дивіться, яке воно, яке небо воно, яке воно синє. А зараз тут сонце буде. От, треба було брати плавки. А тут ось лісики. Лісики. Ось все, зараз ми побачимо, що. І нікого, ні душі. Це те що? Все наше. Все моє. Зараз все буде. Зараз буде. Морька. Яке небо синє. Синє-зелене. Зазвичай в верхушки сосен. Сосен. Ой, яке все небко. А де ще сонце? Треба знайти сонце. А сонце світить так нормально. О, морька. Морька, пляж великий, піщаний. Бархани. Ух ти! От это да. Ух ти, там пляж такий класний. Ось от ми вийшли. Ось який пляж такий класний.
Хатинка Робинзона Круза на пляже на Балтиці. Ось тут також можна собі набити брезентика і тут собі ночувати, на собі жити, внизу жити. Ось така хатина там таки на пляжі. Люлю. Сразу заметаю следы, ветер. Солнышко седает.